А далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де українські військові продовжили поступово рухатися в районі Кліщівки та Андріївки і змогли закріпитися вже за залізницею, яка є стратегічно важливою ділянкою фронту. Як повідомив начальник прес-служби східного угруповання ЗСУ Ілля Євлаш, на південному фланзі ми просунулися на кількасот метрів. Наразі, за даними західних аналітиків, українські військові інтенсивно обстрілюють залишки російських військових на передовій біля Кліщівки. Варто додати, що ворог намагається тут контратакувати, але зазнає суттєвих втрат. І вже потроху змушений відступати до наступного оборонного рубежа поблизу траси Т-513, яку наразі тримають наші Збройні Сили під вогневим контролем, знищуючи російську техніку. І якраз на цій дорозі, а також на інших шляхах, які ведуть до Бахмута, воїни 3-ї штурмової бригади групи «Люм'єр» знищили та пошкодили 12 ворожих автівок з боєприпасами та провізією, які ведуть у місто-фортецю. Я хочу додати, що деякі автівки ми все ж таки не знищили, деякі були досить суттєво пошкоджені, але тут варто додати, що після того, як вони зупинилися, координати передавалися нашим артилеристам, які після цього їх добивали. Відповідно, 12 ворожих автівок не доїхали до передньої лінії, що суттєво полегшує роботу нашим військовим. Попри те, що логістика окупантів під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, на жаль, ще далеко, як і до блокування міста. Адже ворога є ще інші логістичні шляхи, а це Попасний Бахмут і Солидар Бахмут, які ворог почав інтенсивніше використовувати. Наразі окупанти вже майже не користуються трасами на півдні. Водночас, перш ніж ми підемо далі в сторону траси Бахмут-Горлівка, нашим військовим потрібно буде звільнити Курдюмівку, а також повністю відкинути росіян за залізницю. Причому дуже ймовірно, що окупанти у спробі зупинити наступ можуть перекинути сили з північного флангу на південний. У такому разі там їхня оборона буде значно ослаблена, що допоможе оточенню Бахмута саме з півночі. Зокрема, на південному фланзі Бахмута, на околицях Оріхово-Васильівки, бійці 56-ї бригади продовжують зупиняти спроби ворога покращити своє тактичне положення. На кадрах можна побачити, що українські аеророзвідники спершу виявили окупантів на позиціях, після чого по ним влучно відпрацювала наша артилерія. Я зауважу, що усі заяви пропагандистів про нібито захоплення населеного пункту не відповідають дійсності. Оріхово-Васильівка перебуває під контролем воїнів ЗСУ, які знищують ворога при кожній спробі просунутись уперед. А я додам, що на Бахмутському напрямку просування нам дуже важко дається, адже у ворога тотальна перевага в авіації. Окрім цього, на відміну від Лиманокуп'янського напрямку, окупанти тут використовують новітню військову техніку. Про це розповів керівник прес-служби східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Це свідчить про те, що Бахмутський напрямок є пріоритетним для російських окупаційних військ. І це не дивно, адже Бахмут для росіян насамперед має саме медійне значення. Кремлівська пропаганда сильно перегріла російське суспільство, поки тут тривала так звана їхня операція. Понад 100 тисяч убитими та пораненими за цей час. За таких умов втратити контроль над містом є неприпустимим для Путіна, тим більше, що, напевно, у листопаді він оголосить, що піде на новий термін, і погані новини йому аж ніяк не потрібні, тому вони будуть триматися за місто-фортецю до останнього. А що стосується втрат ворога на цьому напрямку, то тут за минулу добу ми знищили 2 самохідні гармати, 2 «Еспіон», гаубицю Д-20, 2 гармати М-100Б, 6 гаубиць Д-30 та РСЗВ «Град». А далі ми поговоримо про те, що воїни 3-ї штурмової бригади показали штурм ворожих окопів під Бахмутом. Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу. На кадрах можна побачити, як штурмовики атакували противника та здійснили зачистку ворожих укріплень. Деякі окупанти намагалися втекти, але їх прицільно зняли. Давайте подивимось. Давай, давай! Своя! Своя! Не надо! Хорошо! Что не надо? Кому не надо? Выходи, Сереж! Не хотел, вылазить, на. Ты, распаковочка пришла, на. Своя!
Тим часом для українських захисників створили плащі-невидимки. Мова йде про інноваційний захисний плащ від російських тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Плащ блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для ворога. Він має вагу до 2,5 кілограмів, не промокає, не горить і захищає від високих температур. Компактність і легкість цієї розробки також робить її зручною для бійців на передовій, оскільки це дозволяє їм легко переміщуватися та виконувати завдання без зайвого навантаження. Якраз на кадрах цей плащ відмічено саме от третім, який найменш помітний. Це от якраз наша розробка. Цікаво, що ще у квітні цього року російські пропагандисти вихвалялися, що нібито створили спеціальний костюм, невидимий для тепловізорів. Йому навіть вигадали назву костюм-невидимка, Богомол Z. За словами окупантів, таким костюмом можна захистити навіть техніку. Однак, як і багато інших аналогів нітних так званих російських розробок, до фронту Богомол так і не доїхав. Як і танк «Армата». Теж аналогів нітний, теж надзвичайно новітній.